Добрий день. Будемо робити собі підготовочку. Будемо спочатку давати фейдал акріл ґрунт. Будемо ґрунтувати, потім будемо давати підложку. Зараз будемо давати ґрунтовочку. Повне її висихання 6-7 годин. Буде у нас потім підложка, а потім піде декоративна штукатурка вільвет. Даємо собі підложечку. То у нас буде перший слой. Через 12 годин будемо другий слой давати. А вже через 12 годин будемо натягувати вільвет. От, зробили перший шар Сейден мат, матлатекс підложечку, лишаємо його на 12 годин висихання, потім будемо давати другий шар, який маємо ніші, там внутрі буде лава. Будемо відділяти. Красочка у нас сейден мат, матлатекс висих. Тепер будемо натягати вільвет. Два шара вільвета. Так, натягнули, затираємо. Даємо висихання, потім даємо другий шар. От так виглядає у нас перший слой декоративної штукатурки вільвет від Фейдал. Нанесли перший слой. Даємо підсохнути і будемо давати другий. Дуже красиво виходить. От так пішов у нас перший слой. Ніші у нас будуть лава виділятися. Там поставили собі вже лаву. Дотягнемо вільвет. Будемо починати з лави. Так у нас вийшло вільвет. Дали другий шар. От така у нас красота вийшла. От такий вийшов зал. Потолок сейден мат. От така красота у нас вийшла. От, ніші лава, рустик, теж вільвет такий. От така красота. Заказчик довольний. Працювали таким ґрунтом, сейден мат, матлатекс. Потолочки красили, лава, вільвет. І підложка теж сейден мат латекс. Всім до побачення. Гарного дня.